Ольга Крикун прийшла на виборчу дільницю, аби віддати свій голос за одного із кандидатів. Але цього разу її проголосувати не вдалося. Ольгу було внесено до переліку тих, хто голосує вдома. Ви у нас в віддільному. Я не просила, щоб мене туди вносили. Ніколи в житті. Ольга має вади із зором. З 2 років бачить лише на 2%. Згідно закону, вона повинна голосувати вдома. Дівчина проти цього. Перед першим туром написала заяву, що хоче голосувати на загальних умовах. Подібний документ повинна була написати напередодні другого туру. Цього не зробила. Мені там парень, який приймав це заявлення, сказав, що, по-видимому, це заявлення вже дійсно і на послідовні вибори також. Ну, от сьогодні вияснилось, що, оказується, воно не дійсно, що либо це потрібно писати кожен раз перед кожними виборами, либо я повинна їхати в собес і там писати заявлення, щоб мене винесли із цього, вивели із цього реєстру. Голова виборчої комісії заявила, що додому к дівчині з скринями приїжджали члени комісії, аби надати змогу їй проголосувати. Але Ольги вдома не виявилося. Безпосередньо голосувати на дільниці, заявила голова, закон не дозволяє. Вона прийшла, захотіла проголосувати тут на участку, але так як вона в списках відмічена як неспроможна самостійно пересуватися, ми їй не маємо права дати проголосувати тут на участку. Комісія вже в це час приїхала. Бюллетені не використані нам здала по відомості, і тому ми не маємо права їй предоставити голосувати. На виборчу дільницю Ольга Крикун прийшла із батьками. У них із голосуванням жодних проблем не виникло. Виходить, якщо чоловік інвалід, значить він вдома має сидіти, і він не має права голосу, взагалі нічого не має права робити. Це відрізано від суспільства чоловік. Відстоювати свої права у суді сім'я не збирається. Заявила, що ані можливостей, ані бажання немає. Сергій Козачинський, Сергій Коняхін, ЮА Одеса.